8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ворог не припиняє атак на Донбасі. Напередодні зафіксували 10 порушень режиму тиші. Супротивник відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. На обстріли противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. 5165 інфікувань ковідом за добу виявили в Україні. Ушпиталили майже 2 тисячі хворих. Одужало понад 16 тисяч. Померли від ускладнень 203 людини. Найвищі показники захворюваності у Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій і Київській областях. За добу у світі заразилися ковідом понад 650 тисяч людей. Найбільше нових хворих в Індії – майже 260 тисяч. На другому і третьому місцях – Бразилія та Аргентина. У Європі лідером із захворюваності стала Франція. Більше як 15 тисяч нових інфікувань. Там саме пом'якшили карантин. Відкрили крамниці, ресторани і кав'ярні. Загалом від початку епідемії у світі захворіли понад 165 мільйонів 800 тисяч. З них майже 3,5 мільйони померли. Ізраїль та Хамас домовилися про перемир'я в секторі Гази. Розпочалося воно цієї ночі. Посередником у мирних перемовах став Єгипет. За півтора тижні ескалації у регіоні загинули щонайменше 244 людини. В Ізраїлі заявили, що за цей час по його території з Гази випустили майже 4 тисячі ракет. З них більшість перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». США пообіцяли допомогти Ізраїлю з її відновленням. Щойно я говорив із прем'єр-міністром Нетаньяго. Він подякував за систему «Залізний купол», яку наші країни розробляли разом, бо вони врятували життя ізраїльських громадян. Я зі свого боку запевнив, що США поповнять ракетами ізраїльський «Залізний купол» для забезпечення оборони та безпеки в майбутньому. Двоє людей загинули і один чоловік травмований у ДТП з лісовозом на Прикарпатті. Аварія сталася пізно ввечері у Калуському районі. Завантажений деревиною КАМАЗ перекинувся з мосту в річку Свіча з висоти 6 метрів. У рятувальній операції взяли участь 10 працівників ДСНС і 2 одиниці спецтехніки. Постраждалого вирізали з кабіни авто і передали лікарям. Що спричинило ДТП, наразі з'ясовують. Під Києвом затримали 3 учасників злочинного угруповання, які грабували та катували людей. Зловмисники зі зброєю пробиралися у приватні будинки та офіси, зв'язували і мордували людей, зокрема розпеченою праскою, вимагали гроші. Бандити орудували на Львівщині, Закарпатті та Харківщині. Загальна сума награбованого – понад 200 тисяч доларів. У Запоріжжі чоловік травмував хлопчика, який образив його сина. Батько постраждалої дитини залучив до справи поліцію. Як виник цей конфлікт, з'ясував Сергій Бордюжа. Це справка о том, що моєму сину були нанесені тілесні повреждення, а іменно правого уха. Ображав і смикав за вухо чужу дитину. Це наслідок сварки між дітьми, у яку згодом втрутилися дорослі. Подрались с мальчиками, и он пожаловался своему папе. И тот папа меня дернул за ухо. Ухо до сих пор болит. Ну, дети – это дети. Всяко бывает, каждый день, и это нормально между детьми. Но после того, как сын вышел из ворот, тренер, судя по всему, оставался еще на стадионе, к моему сыну подскочил неизвестный. І, оскорбляє, угрожає, дуже сильно дернув за ухо. Чому дорослий чоловік підняв руку на дитину, Дмитро намагався дізнатись особисто. Та на телефонний дзвінок відповіла жінка. Каже, це їхню 5-річну дитину побили. Хлопчик Михайло. Мой муж подошел к нему и взял ему за ухо. Не толкал, никакого насилия не было. Он взял его за ухо, чтобы тот понял, что нужно относиться к другим с уважением. Как а словами объяснить ребенку нельзя? Он не понимает, он вас слушает словами? Да. Скажите мне, пожалуйста. Да. Значит, разговаривайте с ним. Разговариваем. Это... Психологи кажуть, втручатися в дитячий конфлікт у такий спосіб дорослі права не мають. Якщо у нас є претензії до дітей, які якось неправильно себе ведуть, ми повинні говорити взрослий со взрослим, з їх батьками. І вже його батьки приміняють к нему определенні міри воздействия, об'ясняють йому, воспитують його і так далі. Но только в такому вот, да, моменті, що тільки взрослий і взрослий. Батьки Михайла написали заяву в поліцію. Там обіцяли усе з'ясувати.
Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Країни Євросоюзу пом'якшують карантинні обмеження і відкривають кордони. У шенгенську зону планують пускати вакцинованих громадян з поза меж спільноти, зокрема й українців. Утім, не всі вакцини дадуть перепустку в ЄС. Світлана Чернецька продовжить. У паризьких універсамах вітають покупців. Франція поволі виходить із локдауну. До роботи повертаються магазини, кінотеатри, галереї та музеї. У знаменитому Луврі перших відвідувачів зустрічає сам президент закладу. Не був у музеях уже кілька місяців. І ось нарешті сьогодні я в Луврі. Стою навпроти Монелізи. Це просто чудово. Також нарешті можна посидіти в кафе чи ресторані. Щоправда, лише на терасі. А комендантську годину перенесли із 7 на 9 вечора. До кінця червня її взагалі планують скасувати. Тим часом у Австрії можна вже поїсти і в приміщенні закладів. Цього місцеві чекали цілих 6 місяців. Щоправда, доведеться надати доказ вакцинації, негативного тесту на ковід чи наявних антитіл. Хай там як, але європейські країни потрохи повертаються до звичного життя і вже готуються до туристичного сезону. Цим зможуть скористатися і українці. Євросоюз нарешті відкриває кордони для громадян інших країн. Але з однією обов'язковою умовою – довідкою про вакцинацію. Охочі відпочити в ЄС повинні отримати обидві дози щеплень. Курс вакцинації треба завершити щонайменше як за 2 тижні до виїзду. З уточненням, що вакцина проти коронавірусу затверджена Європейською комісією чи ВООЗ. Таких усього 5, серед них і AstraZeneca, яку застосовують в Україні. І ще один препарат, який закупив Київ, Sinovac, на фінальній стадії оцінки ВООЗ. Рішення чекають з дня на день. А от російський Спутник, приміром, не дає права на в'їзд України ЄС. Єврокомісія також скоро розширить список неєвропейських країн із доброю епідемічною ситуацією, звідки подорожі будуть дозволені, спираючись на нові критерії. Такий список опублікують протягом тижня, і в нього внесуть країни із низьким рівнем захворюваності та високим прогресом у вакцинації. Але кожна держава ЄС залишає за собою право терміново закрити кордони в разі необхідності. Причиною може стати зростання поширення інфекції чи поява нових небезпечних мутацій. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українські цифрові паспорти вакцинації розробляють у співпраці з командою, яка працювала над європейським зразком. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанишина. Вона перебуває з триденним візитом у Брюсселі. За її словами, політичної домовленості про визнання українських довідок досягнуто. Так само узгоджені всі технічні моменти. Тож приблизно через місяць українці зможуть літати до країн ЄС. Було прийнято рішення щодо визнання вакцин з третіх країн. Це перемовини, які ми розпочали ще 2 місяці тому з дискусії з віцепрезиденткою Вєрою Юровою. У нас вже повністю готова IT-інфраструктура для того, щоб видавати сертифікати, які відповідають стандартам ЄС. І це рішення вже фактично відновлює можливість для повноцінного руху наших громадян в рамках Європейського Союзу. Володимир Зеленський підписав закон про так звані листи щастя за порушення правил дорожнього руху. Документ скасовує надсилання на пошту водія постанови про штраф, якщо той уже сплатив його онлайн протягом 10 днів після порушення. Якщо ж ні, тоді шоферу додому прийде паперовий лист. Українських водіїв у Британії стало більше прав. Нашу державу внесли в перелік так званих визначених країн, що передбачає деякі привілеї. За ним українці, які живуть у Сполученому Королівстві, зможуть обміняти своє водійське посвідчення на британське без жодних іспитів. З моменту переїзду до Великої Британії протягом 12 місяців вони можуть кермувати автомобілем з українськими документами. Потім водіям необхідно буде обміняти своє посвідчення. Ціле село виринуло з озера в Італії. Поселення колись мало назву Курон. У ньому проживало близько 1000 людей. 70 років тому його затопили, щоб створити водосховище. Над поверхнею виднілася лише церковна вежа 14 століття. Цьогоріч на штучному озері проводили ремонтні роботи, його осушили і знайшли понад 160 будинків. Зараз туди знову починають запускати воду. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.